В кабінеті номер один у нас працює відділ формування та ведення реєстру територіальної громади. В цьому кабінеті наші мешканці можуть отримати довідку про склад сім'ї, а також змінити реєстрацію свою або зареєструвати своїх малолітніх дітей. А також у нас ще кабінет номер два. Тут у нас працює центр надання адміністративних послуг. В цьому кабінеті наші мешканці отримують закордонні паспорти, а також ID-карти. Я з міста, але я приїхала сюди, тому що знала, що тут немає черги, все дуже швидко та комфортно. Мене сфотографували, взяли електронний підпис та відбитки пальців. ...278 адміністративних послуг, серед яких і послуги, зокрема, щодо реєстрації речових прав на нерухоме майно, це реєстрація права власності на квартиру, житловий будинок, послуги щодо реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців, послуги у сфері земельних відносин, це і отримання нормативно-грошової оцінки, і приватизація земельної ділянки, послуги у сфері будівництва, це реєстрація декларації про початок будівельних робіт, закінчення будівельних робіт. Це монітор нашої електронної черги. Ви, наприклад, ви звернулися до ЦНАП за отриманням виготовленого паспорта громадянина України вперше після досягнення 40-річного віку. Ви натискаєте ось на цю сенсорну кнопочку. Ось цей талончик, відповідно до якого ваш час реєстрації 15:02 і людей в черзі 0, оператор 1. Шановний відвідувач, з номером чека 1008, підійдіть, будь ласка, до робочого місця номер 1,